Новина окупованого Маріуполя. Як завжди, якась бідося. Нещодавно італійський художник намалював такий страшнючий мурал в місті. Дівчинка нещасна з такими, я знаю, потоками крові. Він був на окупованих територіях, повернувся звідти, напілив контенту за всіма методичками російської пропаганди, як бомбили Донбас, Україна, НАТО, Америка, все погано. Значить, і цей мурал, за його думкою, має показувати справжнє життя українських дітей на Донбасі. Ну, в принципі, воно так і є, тому що російська армія знищила їхнє дитинство і знищила їхні міста, в яких вони щасливо жили до 14-го року. Так от, люди почали скаржитися на його профілі в Інстаграмі, Фейсбуці, почали писати в нього, що, типу, ти брешеш, а він людей просто блокує, але Фейсбук та Інстаграм дослухались до цих скарг і заблокували його акаунти. Він створив телеграм-канал, ну, як російські пропагандисти зазвичай роблять, і там продовжує казати, що ось він каже правду, а люди на нього накинулися. Але ця історія має ще продовження. Виявляється, що ця дівчинка – це дочка австралійського фотографа. Він зробив її фото у 2018 році і отримав за нього якусь нагороду. Так от, італієць використав це фото без дозволу автора, і тепер автор буде на нього подавати в суд.